Більшу половину зими Мукачево, як і більшість території області, було без снігу. І ось днями він випав. Якщо центральні вулиці ще більш-менш прибрані, то околиці міста та спальні райони комунальники, за словами людей, чомусь уминають. Я не бачила, щоб чистили, чесно кажучи вам, не бачила. Не дуже, бо я позавчора впала. Місцеві кажуть, зараз на таких дорогах легко впасти та травмуватися. Сьогодні воно вже гололед, та вже нічого вроді. Машина не ходить, трактора не ходять, нічого не ходить. Нічого не підсипають, ніякого. Нивідко не підсипають. Воно всюди таке, гололед і всюди. Обурені люди також і станом тротуарів у місті. Сегодня стали свидетелями очень неприятной ситуации. На тротуаре по улице Духновича подскользнулся мужчина, получив черепно-мозговую травму. Все время, что ехала скорая, пытались остановить кровь, но это удавалось с трудом. Благо, что улица проходная и вокруг было много людей, иначе мужчина, который сам не мог подняться, просто истек бы кровью. Отмечу, что весь тротуар по улице Духновича как каток, и это проходная улица, ведущая в центр. У меня вопрос, сколько еще нужно разбитых голов и поломанных конечностей, щоб тротуари були пригодні для пішоходів. Також ми намагалися поспілкуватися з начальником ремонтно-будівельного управління в місті Мукачеві. Проте, посилаючись на власну зайнятість, зустрітися із нами він не зміг. Чиновники ж у свою чергу звітують. До прибирання в місті залучено 63 працівники РБУ та 9 одиниць техніки. На сайті «Прозоро» ми знайшли інформацію, що ремонтно-будівельне управління мало намір укласти договір про надання послуг з прибирання снігу в Мукачеві. Очікувана вартість була, увага, 12 499 тисяч 96 гривень 77 копійок. Було встановлено порушення даної процедури, нами направлено було рекомендації, але станом на зараз ми ще відповіді від них не отримали. Завжди здійснюється аналіз інформації. Дана інформація, вона є всім доступною, є публічною. Так? Значить, зокрема, нами було встановлено, що ремонтно-будівельним управлінням не було розміщено річний план закупівель, в якому було передбачено проведення даної процедури. Також до оцінки були допущені учасники тендерні пропозиції, яких не відповідають умовам тендерної документації. На підставі оцих всіх порушень було направлено рекомендації щодо їх усунення. На сайті «Прозоро» йдеться, пропозиції переможця не відповідають кваліфікаційним критеріям та вимогам тендерної документації, розміщеної в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Був оголошений і наступний тендер на послуги з прибирання снігу та послуги щодо благоустрою територій на період з 22 січня по квітень. Очікувана вартість – 4 мільйони 200 тисяч 332 гривні. Переможцем стало теж підприємство, яке попередньо могло виграти тендер з прибирання снігу на більше як 12 мільйонів. До речі, зареєстроване це підприємство у Львівській області, місто Стрий. Нагадаємо, саме підприємства з Львівської області вигравали і тендери на освітлення об'єктів у місті, в тому числі і ратуші. Зараз це підприємство прибиратиме сніг за майже 4,5 мільйони гривень. Жителі міста, які і є платниками податків, мають право знати, куди та як витрачаються їхні кошти. Чи раціонально висновки робити вам?